4 золотих нагороди та 1 бронзова. Хмельничани повернулися з всеукраїнських змагань «Поліське полювання». Турнір відбувся у Чернігові та об'єднав понад сотню учасників зі всієї країни. Конкуренція була сильна, тому що змагання якби відбіркові. Приймало участь 106 чоловік з 19 чи 20 областей України. Приймали участь всі самі сильніші спортсмени, серед них чемпіони України, Європи, світу, заслужені майстри спорту. Нашим спортсменам не було рівних. З-поміж 6 комплектів нагород вони завоювали 4. Більше того, хмельничанка Крістіна Гілевич перевершила рекорд України. Крістіна оновила свій же рекорд України, який перевищує і рекорд Європи, який також до цього часу належав їй. Ще раз перевершити саму себе Крістіна зможе вже у червні. Вона та ще 3 спортсменів увійшли до національної збірної. Це якщо про стрільбу з малокаліберної зброї. Попередньо ще 6 подолян пройшли відбір зі стрільби з пневматичної зброї. Зараз вони поїхали до Львова, там тренуються навчально-тренувальна збірна національної збірної. І вони готуються до ось цих змагань. Змагання заплановані на червень місяць. Чемпіонати Європи та світу прийматиме Франція. Хмельничани мають усі шанси здобути нагороди й там. Вони фаворити не лише для України, а й для Європи та світу.